Ніхто не поступиться зараз уже. Ну, понімаєш, ти не поступиться, бо знають за собою сили маючи. І вже сьогодні Херсон благовіствуй радость велію. Там вже прапора й російські скрізі, і все-все-все. А сюди і люди довольні. Люди довольні. Он показують, я то не вмію, слава Богу, не хочу, а показують по інтернеті. От і все, звісно, не поступляться. Колись сказали, буде війна Америки з Росією до останнього українця. Ще небагато осталося. Зразу предупреждаю. Угу. Не будь десь близько, де є частина, там щось таке, якийсь завод. Господи, хоч мене швидше закінчить, теж переговори були тепер аж через 3 дні. Пишуть, сьогодні він стоїть в Ютубі, глупанули по тих лабораторіях американських в Києві і в Одесі, щоб аж їх пиль розлетілася, якщо вона радіоактивна, то що на тих дурних американців, на той їхній КНЕСЕС. Ну, як то так? Ну, нічтожають Україну повно. Ці б'ють по повній повноці, ж провоцирують. Переговоры, совершенно думаю, чтобы не было после удара и по Ужгороду. Да, я тоже так думаю, Владыченко. Потому что это же тоже Украина, вы понимаете? Ну, там это все не Украина, будем говорить. Ну да. Там никто, Украина и не дышит. Там все Польша, да. Там да. Венгрия, там... Очень много оружия раздали на руки просто вот людям. И ублюдкам. Часть пошла в тероборону, а часть просто пошла в мародеры. Они представляются теробороной, ходят, грубо говоря. Они все одна и та же гильдия, никого нету вот. Обороны. Ну... Все в Москву передали, уже из Москвы звонят некоторые... благочестивые люди. Ну, что, помоги Господь спастись. Но сегодня надо же думать еще о других регионах, не только их шкурах. Если ездили, возили все с Москвы, продавали, торговали. Сьогодні були на єпархії сестри, Владика визивав, ти сказала, щоб патріарха не поминати. Та я ще і тому хотіла запитати, чи то правильно, Над, чи то не. Нам ніхто нікого поминати. Нічого не каже. Нам ніхто нічого не каже. Звісно, ну, поминайте. Щоб потім... Ви ж не отримали письмову указу, поминайте, нікого не слухайте. Добре, Владик. Сьогоднішній синод так званий ПЦУ уже сказав, що будуть служити на воздвиженні, на благовіщення в Христовоздвиженському храмі. І вже утвердили послідовність захвату Почаївської лаври. А тепер, дорогі браті і сестри, подивіться зі сторони на цю так звану церкву, яка руйнує духовність, яка руйнує святі життя, яка забирає в людей останнє, самі не ходять. Є таке прислів'я – сам не гам і іншому не дам. Сьогодні, я думаю, що сльози не впадуть на землю, а ще впадуть сльози і на патріарха Варфоломея, який безчинствує сьогодні у багатьох країнах світу. 80 років людині. Невже не думає помирати? Невже не думає стати перед Богом? Втративши всю свою паству, сьогодні посягає на чужих овець не зі свого двору. Горе і стид вам, так званий патріарх. Тому що сьогодні це все чиниться з вашого нещасного і лукавого благословіння.